Боже, просто подивіться на цей УФО-тест. Шлейф нульовий. Це означає, що відгук майже миттєвий. От що означає OLED-монітор для геймінгу. А коли цей монітор ще й має частоту оновлення 175 Гц, що далеко не всі OLED-монітори мають, оце я вам скажу, дійсно цікаво. Цікаво, тому що грати на цьому моніторі можна і в змагальні шутери, причому спокійно. Ну а ще можна проходити атмосферні сюжетні ігри, бо зображення тут, особливо чорний колір, просто шикарні. Мінуси будуть? Будуть, але все по порядку. Якщо не знати, ви ніколи не подумаєте, що Samsung Odyssey G8 – це геймерський монітор. Він дуже тонкий, з мінімальними рамками, і якщо використовувати його на ніжці, то зовнішній вигляд взагалі дуже стильний. Я використовую його на кронштейні, бо так зручніше. Ніжка не дозволяє повертати його по горизонталі, тільки вгору і вниз, а також по вертикальних кутах. Єдине, що може натякати на геймінг в зовнішності цього монітора – RGB-підсвічування позаду. Воно прикольно відбивається на стіну, хоч дуже яскравим його не назвеш. Може, це на краще, щоб не відволікало. Прикольно те, що підсвітку можна синхронізувати з тим, що зображено на екрані, але воно працює не так, як я очікував, тому я просто поставив режим веселки та й все. На даний момент це один з двох QD OLED моніторів в лінійці Odyssey. Діагональ у нього 34 дюйми. Якщо вам цього замало, то придивіться до монітору Samsung Odyssey G9. У нього теж QD OLED матриця, але він вже 49 дюймів. Перше, що мене здивувало, це роз'єми. Тут немає стандартного дисплейпорта або HDMI, тільки мікродисплейпорт 1.4 та мікро HDMI 2.1. Поряд два USB-C порта, один з котрих з Power Delivery 65 Вт. Чесно кажучи, доволі дивне рішення, бо монітор великий і немає потреби економити місце і ставити такі малі порти. А от замінити ці кабелі, якщо вам буде потрібно, вже буде не так просто і дорожче, ніж звичайні. Сам екран 34 дюйми вигнутий з роздільною здатністю 3440 на 1440. Для моніторів зі співвідношенням сторін 21 до 9 ця роздільна здатність вважається QHD. Я дуже радий, що тут не 4К, бо пікселів на екрані я не бачу, і додаткового навантаження на ПК у вигляді 4К картинки я теж не отримую. Всі в плюсі. Я не дарма наголошував, що це саме QD OLED монітор, бо вважається, що QD OLED краще і яскравіше передають картинку, зокрема білий та фіолетовий кольори, ніж W OLED матриця. Так, OLED-монітори бувають різними. Та насправді в 2023 році обидві технології позбавилися багатьох своїх недоліків, зокрема стали яскравіше. Тому я не буду розповідати вам, яка з цих технологій краще, не маючи перед собою обох моніторів. Пропоную просто подивитися, що може саме цей монітор. Одна з основних фішок OLED-моніторів – чорний колір. І тут він дуже крутий і глибокий, але не повністю чорний. Бачите рамки навколо монітора? От вони чорні, і через те, що вони є, чорний колір на відео або на картинці здається трохи сірим. Але як тільки ви увімкнете HDR, одразу інша справа. Рамок не видно і чорний колір дійсно чорний і дуже глибокий. В звичайному режимі пікова яскравість цього монітора десь 250 ніт, а от в HDR вже доходить до 1000. Тому я користувався ним саме в HDR режимі. Калібрування із заводу гарне, та все ж таки кольори яскравіші, ніж повинні бути. Та якщо відкалібрувати, то кольори будуть вже дуже точними, дельта і менше одиниці, і для роботи з кольором монітор підійде ідеально. Я читав, що через те, що це QD OLED, текст на білому фоні може бути з кольоровою окантовкою, але особисто я цього не помітив. Мене ж більше цікавило, як він в іграх, бо оцей нульовий шлейф в УФО-тесті мені спокою не давав. Ну просто подивіться на цей час відгуку, це ж просто неймовірно. Інпут лаг 3,5 мілісекунди. Це дуже швидкий монітор, але в моєму випадку очікування були трохи більше за реальність, бо насправді я не знав, чого очікувати. В CS2 все круто, шлейфів нема, картинка прекрасна і монітор швидкий як вітер. Частоти оновлення 175 Гц цілком вистачає, бо Counter-Strike тепер вже більш вимогливий. Та і загалом Monik в такому динамічному шутері показав себе прекрасно. Насолодитися деталізацією картинки в темних сценах можна в кіберпанку. Погуляв по Найт-Сіті, особливо вночі, або
знаєте де? В Орі. Вона кольорова, крута, і з HDR тут все просто оживає. Різниця HDR і без в цій грі настільки очевидна, що навіть сліпий побачить. Ось це монітор і для того, щоб скіл показати, і для того, щоб красою гри насолодитися. Єдине, що мене бентежить, монітор трохи виблискує. В темних сценах можна побачити своє відображення, але тут нічого не вдієш, це всі OLED-монітори такі. В порівнянні з іншими тут ще дуже непогано насправді. Крім того, як і всі монітори Samsung останнім часом, цей монітор теж розумний. Він має свою власну операційну систему Tizen і всі функції смарт-телевізора. В комплекті навіть пульт є. Тут все як в Smart TV від Samsung. Ставите застосунки, наприклад, Netflix, Apple TV чи Megogo та дивитись фільми та серіали. Ну або YouTube, якщо не хочеться вмикати комп. А ще варіант, коли комп'ютер завантажений, наприклад, рендером і краще на ньому нічого не робити, то просто перемикаєтесь на Megogo і дивитесь серіальчик. Отже, що в підсумку? Які плюси? 34 дюйми, шикарні кольори, особливо в HDR, нормальна роздільна здатність, сюди можна було б втиснути 4К, але цього не зробили, бо тут це просто не потрібно. Також вражаючі показники швидкості, висока частота оновлення, особливо для HDR, ну і підтримка AMD FreeSync, це теж плюс. Мінуси, звичайно, теж є. По-перше, це все ж таки OLED, і вигорання ніхто не відміняв. Особливо, коли це монітор для ПК, і тут дуже багато якихось статичних елементів. Наприклад, віджет погоди, годинник, календар там і так далі, і кнопка Windows теж в одному й тому самому місці. Samsung намагаються вирішити цю проблему режимом захисту панелі. Тут є SUV пікселів, зменшення яскравості різних постійних елементів та функція оновлення пікселів, але наскільки добре це допомагає, треба дивитися на дистанції. Ще один мінус – це ж OLED. А дешевше вони ніяк не стали. Тому готуйтеся викласти за цей монітор 44 999 гривень. І це зараз акційна ціна така. Ну і останній мінус, як на мене, дуже дивне рішення за цими кабелями. Все інше ок, і монітори Samsung серії Odyssey радують мене вже кілька років.